Надзвичайно велику популярність у російсько-українській війні отримали FPV-дрони через те, що оператор аж до моменту вибуху керує польотом безпілотника. А відтак, ймовірність потрапляння у ціль максимально висока. А тепер уявімо, що таких дронів здіймається в небо не один, а цілий рій. Десятки чи навіть сотні безпілотників, що несуть вибухівку. А головне, вони самі розуміють, куди летіти, де шукати ціль і як її знищити. Завдяки тому, що орієнтуватися у просторі та виконувати задачі їм допомагає штучний інтелект. Погодьтеся, від того самі лише переваги. Точність ударів збільшиться, а операторам, які зараз є серед пріоритетних цілей для ворога, не треба буде ризикувати життям. Дрон усе робитиме сам від моменту запуску і до потрапляння у ціль. Роботи та безпілотники, що здатні мислити самостійно, ось що може допомогти нам виграти війну. На цьому наголошують фахівці IT-галузі та Міністерства оборони. І українські інженери вже працюють над створенням дронів зі штучним інтелектом. Які розробки нині проходять випробування, а які вже є на озброєнні української армії, розповість Михайло Манелюк. Бросай! Знімай броню, понесе. Залізь на мене, піди понесу. Це кадри реального бою на сході України. Бійці штурмують позиції окупантів. Є важкопоранений, його треба евакуювати. Наші захисники щодня працюють під щільним ворожим вогнем. І тисячі бійців постійно ризикують життям. Війна в Україні показала, що навіть найміцніша броня бойових машин не дає 100% гарантії безпеки нашим воїнам. Значно дешевші за танки, дрони здатні вивести з ладу найпотужніше обладнання і завдати шкоди військовослужбовцям. Враховуючи стрімкий розвиток технологій та появу штучного інтелекту, можна сказати, що ми стоїмо на порозі зовсім нової ери. Ери, яку ще багато років тому пророкували нам кіношники, коли на війні головну роль буде віддано не людям, а розумним машинам. Штучний інтелект допомагає аналізувати зображення, ну це здебільшого, і проводити якісь конкретні дії, або розпізнавання координат, куди можна вдарити артилерією, ракетами, або там вислати групу ДРГ. Самими лише автоматами та навіть танками нам не перемогти армію, яка істотно переважає українську і за чисельністю особового складу, і за обсягами арсеналу. Тенденція війни трішки змінилася, і ну, якщо про ранні війни казати, то там переважала піхота, потім винайшли танк, а зараз все змінилося, і танк став банальною ціллю для дрона, який коштує $300. Перші розумні дрони вже з'явилися на озброєнні російської армії. У Хробачні з'явилися FPV-дрони з машинним зором. Що то таке? Він заходить десь в зону цілі, помічає і наводить на неї так званий курсор, оте, той механічний зір. І далі дрон прямує вже навіть за рухомою ціллю навздогін для того, щоб його вразити. Але й Україна активно працює над створенням своїх розумних жуків. Дуже часто посеред дерев і вночі важко на око, якщо ти втомився, ти оператор БПЛА, розпізнати конкретний об'єкт, а штучний інтелект допомагає. Дрони зі штучним інтелектом уже здіймаються в небо і допомагають нашим захисникам знищувати окупантів на полі бою. Питання лише у тому, як швидко таких електронних жуків буде вдосталь. Багато команд цим займаються, в тому числі і наша команда займається. І вже полігонні випробування проходять успішно. Команда Валерія Боровика працює над створенням розумних дронів. Каже, якщо зібрати звичайний безпілотник, може навіть початківець вдома, то з апаратом зі штучним інтелектом треба добряче повозитися. Це не дуже проста розробка, яка має в собі багато складових. Це навчання штучного інтелекту, навчання machine learning, так зване, тих образів, за якими має слідкувати дрон. Це фактично остання миля, яка потрібно, щоб камери позиціонувалися і постійно налаштовувались на об'єкт для удару в ту точку, яку потрібно. Кілька мільйонів безпілотників зі штучним інтелектом – це справді могло би допомогти нам на фронті. І розробники запевняють, цей варіант лише на перший погляд здається чимось неймовірним. Ми розробляємо такі дрони, вони фактично будуть, я думаю, вже застосовуватись в цьому році, але все рівно дуже великий
процес тестування, дивитися, як вони між собою спілкуються, як вони передають інформацію один одному, як Рой виконує ці завдання. Та не дронами єдиними. Українські науковці створили чимало роботизованих систем, які можуть знищувати ворога. Ось так працює бойовий модуль ТГП, так звана турель. Це платформа на колесах, вона оснащена кулеметом і здатна вражати цілі автоматично, навіть без участі людини. Вона, звісно, може, але я запевняю, і ми відповідально до цього питання підходили. Звісно, що наші працівники таку можливість виключили програмно через вимоги, в першу чергу, законодавства, також з метою уникнення, там, не дай Боже, friendly fire чи будь-яких інших небажаних трагічних наслідків. Це бойовий модуль «Воля». Він встановлюється на платформу, стабілізований у двох площинах, має прицільний комплекс з тепловізійним каналом, здатен ефективно вражати наземні, повітряні, надводні цілі, причому і вдень, і вночі, з місця та на ходу. Вартість системи – $5000, плюс стільки ж коштує комп'ютер, до якого можна підключати одразу два модулі. Вона працює у взаємодії з штучним інтелектом. Відповідно, за допомогою машинного навчання наші спеціалісти навчили очі модуля виявляти, детектити і супроводжувати цілі автоматично. Також за допомогою відповідних розрахунків, які є прописані у нашому софті, ми можемо рахувати автоматичну відстань до цілі. Модуль «Воля» поїде на фронт уже за місяць, сподіваються розробники. А отже, ера роботизованих систем уже настала. Винахідники випробовують дедалі більше озброєння із застосуванням штучного інтелекту. Ось наземний бойовий дрон. А це відео оприлюднили представники сухопутних військ. Український бойовий дрон сам, без участі людини, успішно атакує ворожі позиції. Армія Ізраїлю давно застосовує штучний інтелект, зокрема й під час атак об'єктів Хамасу в секторі Гази. Коли річ іде, наприклад, об Ізраїлі. Коли йдеться, наприклад, про Ізраїль, усім відоме застосування, про які всі знають. Це система протиракетної оборони, комбінована і багатошарова, де фактично штучний інтелект приймає дуже швидко рішення в реальному часі і в дуже складних умовах, які цілі в якому порядку збивати. Ось танк «Барак». Він є на озброєнні ізраїльської армії і здатен бачити на всі 360 градусів. Оператор може ідентифікувати цілі і попереду, і позаду броньового звіра завдяки спеціально розробленому шолому, який допомагає йому фільтрувати дані з поля бою. Також машина здатна передавати інформацію сусідньому танку, допомігши йому швидко виявити ворожу ціль. Ми обов'язково будемо задіювати штучний інтелект в наступних виробах, так як, на моє переконання, використання на сьогоднішній день штучного інтелекту – це не є данина моді чи якомусь тренду, це є обов'язкова умова для розвитку та конкурентоспроможності. Висновок очевидний. Якщо ми переможемо росіян у застосуванні сучасних технологій в оборонній промисловості, зможемо здолати окупантів і на полі бою. А отже, чим швидше вдасться перепрофілювати український оборонпром на створення роботизованої техніки, тим хуткіше ми здобудемо перевагу на фронті. Михайло Маневюк, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».